це прекрасно, ми давно про це говорили. Ми розуміємо, що це не тільки сьогодення, це і взагалі забезпечення безпеки держави і виконання всіх тих завдань, які ставляться. Але на наш погляд, ми повинні все-таки звернути увагу не так на заміну енергоносія, як на раціональне і правильне його використання. На даний момент на території області знаходиться більше тисячі різноманітних котелень. Це і бюджетні установи, і підприємства теплокомунальної енергетики, ті, які надають послуги населенню в якомусь локальному режимі, забезпечують себе теплом. Так от з цих 1003 котелень, які були відключені по закінченню опалювального періоду, тільки близько 500 не отримало приписів по технічним, по різним регламентним порушенням, які є на цих котелях. І для не секрет, що вони всі є застарілі, що ні реконструкції, ні обслуговування ніхто не проводив. А в наших лабораторних умовах ми провели експерименти, які дають нам можливість стверджувати, що правильне обслуговування, яке потрібно проводити раз на рік, дає можливість зекономити енергоносій на рівні 20%. Тобто фактично та енергоефективність, яка, про яку ми говоримо і яка необхідна, може бути досягнута, майже може бути досягнута виключно при правильному обслуговуванні і про виконання регламентних робіт по теплопостачальним організаціям і бюджетним установам. На жаль, з року в рік ми про це говоримо, і з року в рік у нас, знаєте, як день сурка. Вересень місяць всі згадують, що, виявляється, нема коштів, нема кошторисних призначень, ніхто цією проблемою не займався, хоча ми постійно про це повідомляємо і адміністрації всіх рівнів, і органи самоврядування, і профільні департаменти, тому що насправді проблема є, проблема існує, проблема і з безпекою газопостачання, не тільки з обсягами, які вже регламентовані постановою Кабінету міністрів. Тим людям, які довгий час цим займаються, хочу нагадати минулорічні ситуації, позаминулорічні ситуації в заставні, коли просто комерційна організація надала довідки про проведення регламентних робіт, насправді нічого не робила, і людина загинула в школі. Розумієте, це одна з тих проблем, яку треба піднімати і про які треба думати. В районі. Так, в районі, так, в районі застави. Тобто проблем існує насправді багато, і вони лежать в різних площинах, крім зменшення споживання.